Вітаю в ефірі «Зона ризику». Жоден обряд, жодне фольклорне дійство у наших прадідів не обходилося без вшанування стихій, води і вогню. Однак природні явища, над яким людина втратила контроль – це стихійне лихо, яке забирає тисячі життів. Як діяти в екстремальній ситуації і чи можна запобігти стихійним лихам – про це у сьогоднішній передачі. Отже, панове, що нам загрожує, якщо стихія – вода чи вогонь вийшли з-під контролю людини? Ну, це, напевно, що скоріше питання до мене, до працівників МНС. Загрожує, перш за все, це загибель людей, загибель сільськогосподарських угідь, знищення матеріальних цінностей людських. Ну і загалом, можна сказати, якщо загальному, то це є порушення нормальних умов працездатності людини. Там, де трапляється стихійне лихо, завжди є працівники Червоного Хреста, які також допомагають у тих ситуаціях, які склалися. Отже, за чим спостерігали ви, що загрожує людям на підтопленні території або на території, яка уражена вогнем? Ну, якщо сказати так по-правильному, то працівники Червоного Хреста, основна їхня мета – це є допомога органам державної влади при здійсненні тої чи іншої гуманітарних питань. Точно так само в першу чергу повинні бути працівники МНС, швидка допомога, ну і тут же з боку Червоний Хрест, звичайно. Ми стараємося це завжди зробити. Прикладом повені, яка була у 2008 році, ми допомоги надали більше, як на 1 000 000 гривень. Це все разом взяти, і продукти, і фільтри для очистки води, і все. Я сама особисто їздила туди, бачила це все. Це катастрофа така, що один раз очима побачиш, це не то, що 10 разів прочитаєш, наприклад. Надзвичайно складно. Ну, хотілося б, звичайно, набагато кращого, того, що матеріальне становище не завжди дозволяє виконувати свої обов'язки так, якби це хотілося. В нас повинні бути завжди під рукою складені надзвичайні ситуації, повинні бути наповнені повністю, в нас є спеціальний перелік, що в нас повинно на тих складах бути. В нас завжди на поготові повинен бути автомобіль, якого на сьогоднішній день він по документах числиться, але він не на ходу, цей автомобіль. В нас повинні бути загони реагування. Ми маємо заключену угоду із медуніверситетом, яку вже треба було би поновити, між іншим. І отак стараємося, по крайній мірі, допомагати. І чим ми ризикуємо, коли усього цього, що мало би бути, немає? Втрата здоров'я, втрата життя? На 95% в нас це все є. І ми готові. Після оця повінь 2008 року для нас була надзвичайно сильним уроком. І особисто для мене, тому що я в Червоному Хресті давно працюю, але таких надзвичайних ситуацій не було, як оце у 2008 році. Так що ми вже на цьому, як в нас в народі кажуть, зуби з'їли. Ми маємо досвід, ми зараз на настоящий час поповнили всі свої склади переліком, який повинен бути при надзвичайних ситуаціях. Так що не дай Бог, звичайно, ніякої ситуації, але якби не дай Бог щось сталося, то ми готові. Арсене Арсенович, що каже медицина? Медицина катастроф. Ну, насамперед, ми завжди при кожній надзвичайній ситуації стараємося проаналізувати медико-санітарні наслідки. І коли ми говоримо про повені, ми акцентуємо увагу насамперед, що найбільш страждають люди від переохолодження, механічним травм, а на третьому місці йдуть втоплення. І в цілому ми це трактуємо як погіршення нормальних мов життєдіяльності. Якщо підтоплена територія, то і люди, і звірі, і гризуни, комахи, і все, що живе, воно старається піднятися туди, де вище, туди, де вже дислоковані люди. Тому зростає загроза і епізоотичних інфекцій, переносниками яких є дрібні тварини, гризуни, зокрема. І тому в цілому оптимальний варіант – це евакуація. Але вісь би евакуювати там 10 чоловік, 20, 200, 100 тисяч – це надзвичайно складна проблема для держави в цілому. І навіть факт, приклад Нового Орлеану, коли така потужна держава, як Сполучені Штати Америки, не могла собі дати ради. І президент Буш волав тоді про допомогу, щоб надати допомогу такій державі, яка має колосальні матеріальні ресурси. Говорить сам про себе, що з цією стихією треба боротися всім миром. І тому і МНС, і Червоний Хрест, і швидка медична допомога, до речі, забули задати працівників органів внутрішніх справ, які теж беруть безпосередню участь в цих. І, звичайно, з точки зору військової доктрини, і наша армія теж бере участь в ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій мирного часу, бо це входить в переліки безпосередніх обов'язків. І виходячи з медико-санітарних наслідків, зрозуміло, як з цим
ми повинні боротися, коли факт відбувся. Але зрозуміло, найкраще це є профілактика, тоді, коли метеорологи вчасно попереджують засоби, органи державної влади розуміють, де що може трапитися, роблять якісь запобіжні міри. Любомире Петровичу, а чи лише повінь загрожує нашій Тернопільщині? Бо коли ми говоримо про стихії води і вогню, які вийшли з-під контролю, чомусь всі говорять про повінь, тому що це, напевно, найбільш актуально. Ну, якщо розглядати надзвичайні ситуації, які характерні для нашої території, ось, то ми їх завжди ділимо на дві такі групи великі. Це ситуації природного характеру і техногенного характеру. Ну, стосовно природного характеру, так, дійсно, найбільш небезпечними це є підтоплення, це є сильні дощі, град, градобої, сильні вітри, можливо, ще якісь небезпечні метеорологічні явища. Стосовно надзвичайних ситуацій, з кожним роком їх теж стає більше, оскільки зростає чисельність населення, техногенне навантаження на територію, зрештою зростає кількість об'єктів, які є фактично в значній мірі екологічно небезпечними. Ну, ви знаєте, яке у нас транспортне сполучення, які у нас якість доріг, автомобілів. Все це, накладаючись, сприяє тому, що кількість надзвичайних ситуацій з роками зростає. Це, мабуть, таке об'єктивне закономірне явище. Отже, науковці можуть аналізувати, а чи можуть синоптики прогнозувати? Ну, звичайно, на сьогоднішній день ми очікуємо, прогнозуємо подібні ситуації. Друга справа, що завчасність по-різному буває, тому що система наших спостережень зараз застаріла, переоснащення в нас не було вже багато років, а технології і всі країни світу, і найближчі сусіди працюють по нових технологіях. Тому дуже багато залежить зараз від технічного переоснащення нашої служби. На сьогоднішній день в основному дощові паводки і весняні повені прогнозуються. Прогнозуються не з такою великою завчасністю, якби це хотілося, якби цього хотіли, наприклад, наші колеги з управління МНС, які, в принципі, реагують на наші попередження. Штормові попередження складаються завчасністю добу, півтори доби, вже з більш-менш конкретним пунктом, де ми очікуємо високий або катастрофічний підйом рівня води. Що нам загрожує, ми можемо зрозуміти, якщо зараз переглянемо кадри прес-служби МНС України в області.
там поїхав КамАЗ за три чоловіки. Те, що ми побачили, вражає. Це втрата майна, втрата здоров'я, інколи навіть життя. А Петро Петрович працює з цими стихіями, можна сказати, щодня. Ну, можна прокоментувати це відео. Внаслідок сильної зливи та неспроможності дренажних систем в місті Тернополі було підтоплено ряд вулиць. Ну, це можна, ви бачили, Миколаївська, Оболоня, Статникова, Галицька, Липова, Живова. Ну, також безліч житлових будинків, які знаходились на цих вулицях. Ну, з цього видно, що вода наносить досить великий, призводить до негативних наслідків, як я вже повторюся, це сильне підтоплення. Тому необхідно, щоб ці дренажні системи, які вони є у нас в місті Тернополі, повинні постійно очищатися, постійно бути, як то кажуть, спроможні пропускати велику воду. Ну, також хочу сказати, що на ліквідацію даної ситуації було задіяно 20 чоловік особового складу управління МНС в області, 4 одиниці техніки – це пожежні автоцистерни, 2 мотопомпи. І відкачування проводилося до пізньої ночі, так як дзвінки поступали майже чи не щохвилинно. Ну, також було продемонстровано відеоролик по горінню сухої трави. Суха трава, скажімо так, оце спалювання сухої трави наносить шкоду, по-перше, здоров'ю людини. Це раз. Це є дим, виділення певної хімічної структури, в яку ми вдихаємо, яка негативно впливає на здоров'я людей. Друге, це є наслідки, які можуть призвести до руйнування верхніх родючих слоїв ґрунту, який потім повинен, напевно, щоб пройти певний процес, щоб цей верхній шар відновився, щоб він став знову таким родючим. Любомире Петровичу, скільки часу треба, щоб верхній шар відновився? Ну, в природних умовах 1 сантиметр ґрунту формується в межах 50 років. Значить, уявіть собі, якщо вогнем чи якимось іншим стихійним явищем, наприклад, ерозію, змивається велика кількість ґрунту, а в області це десь близько там, 20 мільйонів тонн щорічно, то ми втрачаємо величезне надбання природне, фактично природні ґрунти і ті верхні родючі шари ґрунту. А якщо йдеться про обвал чи то сув? Ну, обвали, суви, вони взагалі-то небезпечні, як правило, в таких сувних районах. Ці райони відомі. Це може бути або в долині річки, скажімо, якийсь високий корінний берег, який десь там внизу підмивається підземними водами. І ось стікання цих підземних вод по водотривкій поверхні, воно постійно зрушує ту гірську породу, яка знаходиться над нею. І це в будь-який момент, скажімо, якогось невеличкого поштовху чи якоїсь іншої
якогось іншого природного явища достатньо для того, щоб цей сув відбувся. Ну, ви бачили, суви небезпечні, тому що вони суваються величезний об'єм ґрунту разом із будівлями, із технічними спорудами, газоводами, електромережами і таке інше, тому є тут ціла низка негативних речей. Де суви в основному приселені? По долинах річок можуть бути, а також вздовж автотрас. От ми будуємо дорогу, збудували дорогу, врізалися в корінний, скажімо, якийсь там горб, зробили, можливо, не таким чином, як треба, зробили, ось, скажімо, відпрацювали схили цієї дороги, і в результаті ми дуже часто бачимо по автодорогах, оці схили дуже часто сповзають, тому що тут, ну, видно, не відпрацьовані належним чином ось всі ці речі, які пов'язані з особливостями сувних процесів. Петре Петровичу, якщо можна трошки більше про те, що ми бачили на відео, саме про цей сув, більше інформації? Ну, про суви можна багато говорити, тут вже було сказано про суви. Ну, якщо аналізувати, то в останні десятиріччі активізувалися сувні процеси в таких районах. Це, перш за все, Борщівський, Гусятинський, Заліщицький, Бучицький, Кременецький, Трибулянський, Кузівський райони. В межах цих районів було встановлено описи 90 таких сувів. Ну, такі дослідження проводяться, і вони постійно знаходяться на постійному моніторингу. Ну, і можна ще сказати, що на багатьох обстежених ділянках така активізація, спостерігається активізація таких процесів. І на відео ми бачили ще Коропець. Ми бачили Коропець 2010 року, Олександра Михайлівна згадувала про 2008. Парні роки. Чи є дійсно якась така от послідовність, що затоплює по парних, чи то по високосних? Чи є офіційна статистика? І що каже про це наука? Є статистика така. Так, ну, будь ласка, я, наприклад, вважаю, що, ну, якесь співпадіння може бути, але ж ми бачимо, що восьмий, скажімо, це є високосний, десятий – невисокосний, хоча ось ці явища повторилися буквально через декілька років. Хоча, якщо глянути на більш таку далеку перспективу, на років 50-40, то взагалі повторюваність таких катастрофічних явищ, вона десь в межах, там, ну, може, 10-15 років. А тут ми побачили, що фактично в інтервалі 2 років ось відбулися такі небезпечні явища. Це певне, я вважаю, певний збіг обставин. Ось, я думаю, важко прив'язувати до років. Хоча, можливо, високосні роки накладають якийсь свій відбиток на інтенсивність, ну, протікання процесів. Не наукових суджень. Справа в тому, що зливна активність відмічається з періодичністю приблизно 10-12 років, яка відповідає сонячній активності. Перший пік сонячної активності – це був кінець 90-х, початок 2000-х років. Ми мали два повені на Закарпатті, де кількість постраждалих нараховувалася понад 460 тисяч осіб. З витікаючи всіма наслідками, тому зараз 2012 рік – це є пік сонячної активності, саме припадає на цей рік, тому рік-два перед ним і рік-два по тому ми теж можемо бути в режимі повної бойової готовності щодо різноманітних цікавих природних явищ, в тому числі небезпечних для життя людини. Ну і потім буде період спокою, потім знову 2020 рік, 2025 рік, тому помішку ми будемо очікувати ці всі речі знову. Це звідки така обізнаність доктора медичних наук? А, ну, ми вивчимо медицину катастроф, у нас цей предмет чомусь Міністерство охорони здоров'я назвало медицина надзвичайно ситуацій. Це смішно, але направду це медицина катастроф, ми це вчимо і це входить в розріз знань наших студентів. Якщо можемо передбачити, якщо є люди, які приборкують стихію, чи можемо ми стихію керувати? Ну, звичайно, ні. Керувати стихією ми не можемо. І якщо повернутися ще на декілька слів до попереднього питання, то аналізувати нас на території Тернопільської області є 4 пункти метеорологічних спостережень і є декілька пунктів гідрологічних спостережень, які фактично працюють ще до початку, довоєнні роки працювали, але їхні періоди спостереження були несистематичними. І в повоєнні роки це вже більш такі періоди спостереження, які можна проаналізувати. Значить, за останні 60 років можемо виділити декілька хвиль катастрофічних паводків. За даними наших спостережень, найбільший паводок, найнебезпечніший, ми мали спостерігати в 69-му році.
потім 80-му, 89-му, 98-му, 2008-му роках. Це паводки, які належать до катастрофічних, тобто їхні наслідки були максимальними. Є таке ще поняття в метеорології, як високі дощові паводки, тобто паводки, які не рівні води тоді не піднімалися до катастрофічних, але так само завдали значних збитків. Якщо їх було багато, якщо аналізувати, скажімо, з 80-х року, з 80-го року, це був 81-й, 84-й, 93-й, 97-й, 98-й. Тобто прив'язуватися до якихось там високосних років чи невисокосних не можна. Інша справа, що на сьогоднішній день в зв'язку з тим, що в нас клімат дещо змінюється, власне, температурні показники річні підвищуються, то менший вплив вже на меншу небезпеку несе повінь весняна, оскільки снігонакопичення немає так багато, як мало би бути, і температурні показники не є такими низькими. Власне, повінь – це зло, коли води забагато, повінь, але коли немає дощу – це також зло. Правильно, але треба розрізняти повінь – це є підйом рівня води в період танення снігу та випадання дощу на сніговий покрив. А паводки в нас, як правило, ми можемо їх спостерігати, як правило, тільки в літній період. Десь з початку травня до, скажімо, до серпня місяця, але на сьогоднішній день в зв'язку з тим, що, як я кажу, вже температурні показники є достатньо високими, то і до вересня місяця. І більш катастрофічними все-таки є паводки. Повені за останні 10 років не проявляють себе так сильно і негативних наслідків від них менше. А паводки – це набагато вони є руйнівними і рівні води піднімаються, особливо локальні паводки, так звані, які виникають внаслідок локальних дощів, скажімо, які за годину часу може випасти до 200 мм опадів. І формується локальний паводок, який, в принципі, передбачити практично неможливо. Це саме небезпечно. Передбачити неможливо, неможливо встановити закономірність, але встановити причини ми можемо, Любомире Петровичу? Можемо, безумовно. І це для нас важливо. Ну, причини, в першу чергу, тут вже їх до природних відносин не треба, це причини антропогенного характеру. Тобто людина винувата в тому, що відбувається. Ну, для прикладу вам скажу таку річ. Суцільна вирубка лісу в гірській місцевості призводить до зростання поверхневого стоку на 300 мм. Якщо в гірській місцевості випадає 1500 мм опадів, то близько половини тих опадів лісовою рослинністю фактично акумулюється в підстилці, в кореневій системі і транспірується через, скажімо, органи рослин. Якщо цього лісу немає, ця вся вода тече в низинку, так, потрапляє в річку, поверхневий стік і людина що спричинила? Людина привела до зростання поверхневого стоку. Тобто ми змінили характер підстилаючої поверхні з природнього на антропогенний. Вирубані ліси, розорені поля, значить, висаджені якісь речі на луках, заасфальтовані території і таке інше. Це привело до того, що вода не проходить свій природній шлях через підземні води, а переважна більшість води стікає по поверхні. І ось це стікання води по поверхні – ми знаємо, що ми повинні розуміти, що кудись вода повинна діватися. Значить, що нам треба? Нам не треба зараз приймати якихось серйозних протипаводкових заходів, нам не треба писати програм, нам не треба робити, що нам треба просто відновити природний статус території, заліснити територію, яка була заліснити, на схилах висадити, залужити ці схили і так далі. І ми тоді убезпечимо себе від ось цих незвичайних природних явищ. Не все так швидко робиться. А поки що, панове, ми уявляємо собі, що ми знаходимося в епіцентрі стихії. Перше, що ми маємо зробити, і якщо це повінь, чи то паводок, і якщо це пожежа, чи є якийсь універсальний алгоритм, Арсене Арсеновичу, і коли ми маємо зрозуміти, чи нам потрібно знаходиться в епіцентрі стихії, щоб когось врятувати, чи краще втекти, щоб зберегти своє життя і щоб менше роботи потім було працівникам управління МНС, щоб вони ще не рятували і нас також. Спасибі. Ці всі речі, про які ви тільки говорите, дійсно прописані в Україні в законі про правові засади цивільного захисту. І в нас зараз в всіх навчальних закладах України, зокрема медичних, впроваджений предмет, який називається цивільний захист. Але, наскільки мені відомо, цей закон ще не діє, а закон про цивільну оборону вже не діє. Тому ми поки що живемо в такому віртуальному правовому полі захисту. Тобто пожежники нас рятують ситуативно, міліція рятує нас ситуативно, а системи, як такої в державі, до сьогоднішнього дня, на превеликий жаль, немає.
немає. Але як би там не було, органи державної влади зобов'язані при виникненні ситуації, яка може перетворитися в катастрофічну, тобто перейти на звичайну ситуацію, оповістити населення. Перший етап алгоритму – це оповіщення. Це використовуються всі засоби проводового мовлення. До речі, не знаю, чи на ТТБ є заготовлені спеціальні сценарії оповіщення. Це можете звернутися до вашої адміністрації. Вони тому є. Що це входить в ваш безпосередній обов'язок на випадок тих надзвичайних ситуацій, які теоретично можливі на теренах області. Тобто МНС вам говорить, що може бути те. Ви наперед готуєте готові повідомлення. По всіх каналах зв'язку. Якщо якісь ділянки є недоступні, тоді чи машини міліцейські, чи машини МНС вони їдуть, і чи гучномовці оповіщують населення, що, коли і як робити. І в цій ситуації дуже важливий той момент, що всі громадяни зобов'язані дотримуватися того, що прозвучало. Тому ці речі повинні бути виважені, науково обґрунтовані, і на цьому економити коштів не можна. Другий елемент – це евакуація. Евакуація – це 100% врятування людей, хоча і на шляхах евакуації, місцях потім наступної дислокації людей виникає ряд проблем, пов'язаних з забезпеченням нормальності умов життєдіяльності. Але все-таки, якщо ми відійшли від безпереднього вражаючого чинника, це вже має значення. І коли, але будь-яка надзвичайна ситуація складається з періоду тоді, коли нас ще не знайшли. І оцей період, коли ми сам на сам зі своїми проблемами, тоді повинні покладатися чисто на свої власні сили, вміння, знання, досвід. За якими критеріями ми можемо оцінити ризик? Це питання дуже, дуже специфічне і індивідуальне. Поняття ризику входить в поняття безпеки життєдіяльності. Знову ж таки, наші школи і вузи це, в принципі, вчать. І головний закон – це вміння розпізнати небезпеку. Тобто не йти туди, де небезпечно, а старатися її убезпечити. І в цьому курсі є, що робити при повенях, паводках, сувах, несприятливих метеорологічних ситуаціях і так далі, і так далі. Це взагалі тема окремої передачі, де можна кожну стихію розкласти, так мовити, на якісь елементи. І я вважаю, що це має сенс, щоб ми працювали далі. Часто людину, яку винесли або з палаючого будинку, або витягнули з води, або її завалило снігом, вона непритомна. Що потрібно діяти в таких ситуаціях, як її, в принципі, реанімувати, ми зараз побачимо в сюжеті. Раптова зупинка кровообігу щорічно на планеті забирає мільйони людей. І у 25% випадків цей стан виникає в практично здорових людей і дітей без зовнішніх видимих на то причин, і жодна медична комісія не може констатувати, що цієї людини є вищий або нижчий ризик зупинки кровообігу. Тому ми всі громадяни повинні вміти надавати першу допомогу в разі затримки кровообігу. Наприклад, у нас є пацієнт, який зовні не подає ніяких ознак життя. На першому етапі ми, наближаючись до пацієнта, до постраждалого, ми повинні переконатися, чи місце є безпечне, тобто оцінити ситуацію, чи немає якихось для нас загрозливих чинників. Якщо загрозливих чинників немає, ми до пацієнта, до постраждалого підходимо і на першому етапі з'ясовуємо чинник при свідомості. Для цього необхідно потрясти легенько з ремена і запитати, чи з вами все гаразд, чи вам потрібна допомога. Якщо пацієнт не реагує, тоді ми повинні зробити в його адресі інтенсивне больове відчуття, наприклад, стиснути трапециевидний м'яз. Больове подразнення нагадує собою дію нашатирного спирту. Якщо пацієнт і на це не зреагував, ми маємо пацієнта в загрозливому для життя стані, і нам в цього моменту необхідно викликати підмогу. Тобто я кличу когось на допомогу, хто є поблизу мене, бо я сам собі раду не дам. Наступним етапом є констатація другого фактору, чи пацієнт живий чи не живий, констатація, чи пацієнт дихає. Для цього ми спершу забезпечуємо прохідність дихальних шляхів, розкриваємо ротову пружину, дивимося, чи немає там сторонніх предметів. Якщо візуально все чисто, далі ми кладемо ліву руку на чоло, праву на підборіддя і закидаємо максимально назад голову, одночасно виводячи нижню щелепу вперед, і слухаємо, чи пацієнт дихає. При цьому на все ми затрачаємо до 10 секунд. Тобто зручно констатувати дихання і одночасно рахувати. При цьому ми дихання визначаємо шляхом слухання шуму видихуваного повітря, відчуття теплоти видихуваного повітря і краєм зору дивимося на рухи грудної клітки. Тобто три в одному. Чуємо, відчуваємо і дивимося. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Якщо пацієнт не дихає, це є показання для виклику реанімаційної бригади швидкої медичної допомоги. І якщо біля мене є помічник, він тут же набирає 103, викликає бригаду швидкої допомоги, яка повинна до нас приїхати з дефібрилятором, тобто це кардіологічна або реанімаційна бригада. Якщо я сам, я тоді дістаю свій телефон, викликаю бригаду швидкої допомоги, приступаю до реанімаційних заходів. З цією метою ми прикладаємо руки на середину грудної клітки, так, щоб
рука торкалася тільки цією ділянкою до грудної клітки, пальці не повинні доторкатися, зручно її взяти в замок, стій максимально близько над постраждалим, і робимо 30 натискань сходу з частотою 100 натискань за одну хвилину, це приблизно займає біля 18 секунд. Ритм буде приблизно такий: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 9, 10. Робимо 30 натискань. Для дорослої людини глибина натискання повинна бути не менше 5, не більше 6 см, з частотою не менше 100, не більше 120. По завершенню 30-го натискання я забезпечую прохідність дихальних шляхів, закидаючи голову назад, охоплюю ніс своїми, закриваю ніс своїми пальцями, охоплюю губи своїми губами. І зробив, виконав два вдихання. Після того ми знову повертаємося до грудної клітки, знаходимо її середину, кладемо руку і зробимо наступних 30 натискань. Так триває 5 циклів. 5 циклів фізично може витримати середньостатистична фізично звинута людина. Тому після 5-го циклу треба шукати собі підміну і адаптувати будь-кого з присутніх, що не повинні нас замінити. Після 5-го циклу, це приблизно по закінченню 2-ї хвилини, ми можемо знову ж перерватися не більше як на 5-10 секунд, послухати, чи постраждали дихання. Якщо дихання відновилося, і слава Богу. Якщо дихання немає далі, ми продовжимо цю процедуру робити. Знову наступних 5 циклів, 2 хвилини, констатація, дихає, не дихає. І так ми працюємо до приїзду бригади швидкої допомоги. Що з вами сталося? Ви мене чуєте? Вам потрібна допомога? Ви мене чуєте? Підійдіть хто-небудь до мене, хто вільний, до мене, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 8, 9, 10. Пацієнт надихає нас реанімація. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добрий день. Вас турбує Валентина Павлишин. У нас пацієнт не дихає. Проводимо реанімацію. Вулиця Здоров'я 1. Приїжджайте, будь ласка. Один цикл підмінити мене. Отже, що ми ще хотіли сказати, чого ми не показали в цьому сюжеті? Ну, насамперед, я хочу наголосити, що ми працювали по стандарту Європейської ради реанімації 2010 року. В світі є дві асоціації, які аналізують випадки раптової смерті і технології їх оживлення. І кожних 5 років вони засідають і пропонують якісь нові рішення. Це все, що було на екрані, воно відповідає останньому протоколу, і тому з точки зору доказової медицини більшості випадків рятує людей. Що можна ще додати? Нерідко трапляється так, що в пацієнта або
дихальні шляхи є непрохідними, або нам буває дуже тяжко вдихнути в тіло пацієнта. Інша річ, коли це манекен, інша річ, коли це людина, яку ти добре знаєш. Але дуже часто в халапу можуть потрапити люди, які далеко нам не знайомі. Кожен сотий українець ВІЛ-інфікований, не кажучи вже про інші інфекційні інфекції, які або передаються. Або стадія алкогольного сп'яніння. І нам буває нерідко гидно вдихнути. І незважаючи на весь наш гуманізм чи християнське милосердя, ми цього можемо не наважитись робити. У зв'язку з цим сучасна медична промисловість пропонує кожному громадянину десь при собі мати спеціальні засоби, так звані бар'єрні пристрої, які унеможливлюють контакт тіла реаніматора з тілом пацієнта. Цей бар'єрний пристрій, він є в складі моєї аптечки автомобільної, яку я вожу в своєму автомобілі. Я спеціально дістав для того, щоб показати сьогодні на нашій програмі. Вони найрізноманітніших конструкцій, які нагадують собою чи брелоки, чи такі комплекти, як презервативи, для того, щоб зручно носити при собі і можна в будь-який час використати для реанімації. Я міркую, що люди, які зв'язані з ризиком, тобто це є люди, які автомобілісти, міліціянти, державні службовці, інші, вони повинні такі речі носити з собою. Другий компонент – це, звичайно, гумові рукавички. Нема чого торкатися чужої людини, незнайомої голими руками в зв'язку з тим, що ми можемо наразитися на будь-яку небезпеку. Але якщо ми цих засобів не маємо і в тіло людини вдихнути нам огидно, ми маємо право відповідно до стандартів Європейської ради реанімації не вдихати, ми зобов'язані проводити тільки натискання на грудну клітку, тобто 100 за одну хвилину. Це дає людині останній шанс бути врятованим при умові, коли швидка допомога в міській зоні прийде за 10 хвилин. Хочу від себе додати, що ті дії, які проводив Арсен Арсенович, здавалося б, все просто. Але насправді, коли я спробувала зробити це сама, це не так просто. А вже цього року більшість українців навчаться робити оці дії з реанімації. Олександру Михайловну, вам слово. Так, це надзвичайно важливо навчити людей, кожного пересічного людину, навчити правильно поступати до приїзду фахівців. І це також є основним завданням Товариства Червоного Хреста. Ми в цьому році отримали право на проведення таких занять, і ми в нашій області ми маємо навченого одного тренера, який отримав міжнародний сертифікат. Зараз ми в березні місяці плануємо відкрити курси по навчанню людей навичкам першої медичної допомоги. Я можу показати цей сертифікат. Він має міжнародну емблему. І цей тренер буде навчати інструкторів. У нас в кожному районі буде свій інструктор, а потім ті інструктори вже будуть проводити навчання серед населення. Для населення ми будемо видавати ось такі маленькі сертифікати. Вони будуть ламінованими, так що можна зручно так чи в паспорт. Це таке собі посвідчення. Яке, в принципі, в кожній нормальній державі повинна вміти це робити кожна людина, для того, щоб не було отаких от панік, бо саме основне – це паніка серед населення. І основне завдання – навчити людей, щоб люди самі знали правила поведінки в даній ситуації, чи то якась автомобільна катастрофа, чи як, щоб в першу чергу вдруг не окажеться на місці людини-фахівця, і тоді, а ці перші хвилини, це є надзвичайно важливі. Тому, а якщо на дорозі слизота, це також пов'язано зі стихіями? Так, звичайно. Так що це дуже актуальна тема, то що ми пам'ятаємо всі зовсім недавно, як сталася така катастрофа в Японії, і по всіх кадрах, які ми не бачили, там ніколи ніде не було паніки. І там людей вчать з дитинства, як люди себе повинні в тій ситуації поводити, на відміну від нас, бо в нас це надзвичайна катастрофа. І попри ті всі проблеми, які є в нашій країні, оця проблема має бути також. Я вважаю, що вона має бути одна із основних для того, щоб навчати населення, щоб воно на кожну вміло ситуацію правильно себе дійсно поводити. Має бути алгоритм. Якщо ми сьогодні з'ясували, що найбільше нам загрожують паводки, то, відповідно, хочу запитати, як поводитись на підтопленій території, Петре Петровичу? Перш за все, таких алгоритмів універсальних, напевно, що немає, і ніхто їх не придумає. Но є, як то кажуть, написане правило, не панікувати, перш за все. По-друге, якщо вже це стосується такого явища, як паводок, необхідно з собою взяти самі необхідні речі. Якщо прийшло оповіщення, і хто вже, скажімо так, не встиг, скажімо, вибратися із тої зони, значить,
відшукати безпечне місце. Це є якась височина, врешті-решт це є і дерево, це є і дах будинку, та зона, яка не потрапила в підтоплення. І, звичайно, чекати допомоги. Кликати на допомогу, якщо є мобільний телефон, значить скористуватися мобільним телефоном. Скажемо, це такий самий примітивний, самий простий алгоритм дії. Якщо людина, яку ми привели до тями, вона каже, що є речі, які необхідно врятувати, і вони в підтопленому будинку, чи варто повертатися в цей підтоплений будинок? Я думаю, якщо вже будинок повністю затоплений, то вже і не варто туди йти. Самі необхідні речі, це, скажімо так, рекомендується брати паспорт, там, документи. І самі необхідні теплі речі, якщо це десь, якщо вже людина, щоб не змерзла. Що можна їсти і пити на підтопленій території? На підтопленій території нічого не можна ні їсти, ні пити. Тому що, як Арсен Арсенович на початку передачі сказав, це є ризик захворіти якимись інфекційними небезпечними хворобами. Чи можливо врятувати врожай? Для нас це актуально, наша область аграрна. Як в умовах високої води, так і в умовах пожежі. Треба спасати власні життя і життя тих, хто поруч? Мені здається, на мою думку, все-таки треба рятувати своє власне життя і життя тих, хто поруч. Сільськогосподарські угіддя, якщо вони вже попали в зону підтоплення, практично їм вже нічим не допоможе, скажімо так. Вода зійде, тоді вже дивитися по масштабах, що далі робити, як діяти. За який термін після підтоплення можна повертатися додому? І про що слід пам'ятати? По-перше, слід пам'ятати про те, що, знову ж таки, є велика загроза того, що колодязі, припустимо, якщо є на подвір'ї колодязь, звичайно, вода не придатна для пиття. Це раз. Закрутки, які, припустимо, там є в підвалах затоплені, коли вже ті підвали звільнені від води, їх також не варто вживати. Повертатися... Це вже коли вода спаде, коли вже всі необхідні роботи, які проведуть МНСники і органи місцевого самоврядування по очищенню від намулень. Як відкачують воду, ви бачили? Так, як після відкачки води було продемонстровано, тоді вже можна і повертатися, і робити вже далі. Приходити, як то кажуть, до тями і забезпечувати собі життєдіяльність. Арсене Арсеновичу, а як запобігти поширенню інфекційних хвороб, масовому поширенню? Дякую за запитання. Нас сидить тут 5 розумних людей. Якщо алгоритм то не прописав, давайте ми цей алгоритм з вами на ходу придумаємо. Якщо я живу в території, яка регулярно підтоплюється, то для власного виживання, в тому числі і для профілактики інфекційних захворювань, я собі заготовлю з десяток таких 100 чи 180 літрових поліетиленових пакетів. І коли я буду евакуюватися з будівлі, бо МНСники мене повідомили, що мені тут жити далі неможливо, то я в ці мішки запакую всі цінні речі, які не можу взяти з собою, лишу в хаті. А інші цінні речі я теж запакую в ці мішки і заберу з собою. Це перше. Але в мене тільки невеличка ремарочка. Так. Ми сказали, що немає універсального алгоритму для всіх ситуацій. Безперечно, але є здоровий глузд, є якісь заходи виживання, які вже напрацьовані віками, так би мовити. Далі обов'язково в такому помешканні буду мати невеличке радіо, яке працює на батареях, і комплект резервних батареї, знову ж таки, запаяний в поліетиленовий мішок на випадок прослуховування подальших оповіщень. Другий момент, у мене завжди буде під руками лежати перелік найбільш необхідних речей, які з собою заберу, які знову ж таки захищені від води. Це є документи, цінності, медикаменти, коли є вдома хронічно хворий, який постійно їх вживає, і так далі. І, звичайно, запас теплих речей їжі і води не менше, як на 3 доби. Це таке стандартне написане правило, такий тривожний чемодан, який всіх наших працівників міліції, МНС, військових, на всі випадки життя. Тому, коли я маю евакуацію, це з собою візьму. І якщо я евакуююся з дотриманням цих правил, зрозуміло, що ризик інфекції буде мінімальний. Плюс загальні правила гігієни і санітарії, нічого не їсти немитими руками. І нічого не споживати те, яке потрапило в ту воду, яка, власне, підтопила. Тому що перемішуються скотомогильники, вигрібні ями, місця, де накопичується компост, і все це перетворюється в один суцільний конгломерат. Якщо ще якесь поруч підприємство, яке продає паливно-мастильні матеріали, які теж потрапили в воду, самі розумієте, що це прийшло в непридатність. І зрозуміло, що житло треба будувати так, щоб воно було на підвищенні і не заливало по вікна там чи вище. Ми можемо трошки відсунути наступ стихії в часі. Можемо збудувати дамбу, наприклад. Чи це дієво будувати дамбу?
Петре Петровичу? Звичайно, дамба – це є перша, скажімо так, інженерна споруда, яка захищає від, якщо піднімається вода вище, до якогось рівня. Значить, дамба може тримати ту воду. Ну, але як показували от є приклади такі, що от в 2008 році була така ситуація. Значить, в Монастирському районі, коли вода піднялася там на 11 метрів вище, дамба просто, захисна дамба не спрацювала, її розірвало. Це дамба мала десь 1,6 кілометра довжини. Тому дамби необхідно будувати, як то кажуть, з розуму. І їх треба постійно оглядати і укріпляти. На це особлива увага повинна звертатися як працівників водного господарства, так і органів місцевого самоврядування, на території якої є дана дамба. І людина проголосила себе володарем природи ще в 20 столітті. Керувати стихіями ми, на жаль, в 21-му ще не навчилися. І от наша знімальна група перед тим, як сісти тут в студії, почала аналізувати, що ж таке відбувається. Вирішили ми звернутися до того, що знали наші прадіди, знайшли етнографа. І от що вона нам розказала. Батьки вчили дітей так, що вода є свята, праведна, що не можна забруднювати воду ні в якому випадку, бо за це іде кара. Не можна плювати у криницю. Кажуть, не плюй у криницю, бо треба з неї води напитись. Не кидай у воду нечистот, бо за це також іде кара. І не говори біля води непристойностей, поганих слів. Не можна було лаятись тому, що говорили наші предки. Вода все чує. А тепер ми говоримо, що вода здатна зберігати інформацію. Оберігали чистоту джерел. Обов'язково прочищали джерела. А у моєму селі двічі на рік люди самі, без усякого примусу прочищали річку. Вони брали, хто брав граблі, хто вила, а хто такі от гаки. І одні люди йшли по одному берегу, а другі по другому. І обов'язково восени прочищали річку і прочищали навесні. І ще такі були у нас, знаєте, повір'я, якщо людина хвора була, вона хворіла, вона повинна була викупати декілька криниць. І юнак, який йшов до війська і знали, що там будуть воєнні дії, то копав декілька криниць. Говорили наші предки, що такого і куля не брала. Копали криниці чумаки, коли йшли по сіль. Шанували воду також козаки. Оцей вогонь вважався живим вогнем, здобутий тертям. І коли на свята потрібно було запалювати вогнище, то цей вогонь вважався цілющим тільки тоді, коли він був здобутий за рахунок тертя. Вогонь дуже шанувався. Домашнє вогнище, піч, це було таке, що шанувалося воно в родині. І з вогнем, і з водою пов'язано дуже багато наших обрядів, це і весільні обряди. Це і святкові обряди, різні ритуальні дійства. І, наприклад, дівчина, коли вона колупала піч, це вона прощалася своїм домашнім вогнищем, тому що вона змушена була піти до вогнища родинного свого чоловіка. Тому що таке і в нас було свято вогню. Це коли вперше запалювали вогонь у печі. А це було у вересні місяці. І це було свято, казали, посилали дітей до сусідів, і вони запрошували сусідів до себе. Ми сьогодні будемо комина женити, тобто будемо вперше розпалювати піч. Людина, як часточка природи, вона має підпорядковуватися усім ритмам природи нашої і ніяк не відділяти себе від природи. Бо говорили так, що людина є господар на землі, господар землі, що вона повинна підпорядковувати собі всі стихії. Це дуже далеко не так, тому що людина така беззахисна перед тими катаклізмами, які відбуваються у природі, як і той кущик, за який вона хоче заховатися під час грози,
як і та стеблинка, яка від вітру потерпає так само, як і вона, і та соломинка, яка згорить скоренько, так само, як у вогні може згоріти людина. Так що, якщо ми не шануємо того, що нам дано на цій землі, значить, ми, земля нас буде карати. І ми бачимо кожного дня, що вона карає все більше і більше, тому що зараз і вчені вважають, що земля є жива. І вона відчуває те, що, як ми з нею поводимося. А говорили наші предки, що вода – це є кров землі. І тому я просто закликаю людей бути обачними, шанувати те, що є, і воду нашу, і так само вогонь, який зігріває нас, який нам дає тепло, який це дві очищаючі сили. Як вода очищає, так само очищає і вогонь. І тому просто потрібно поводитися по-людськи і не чекати кари, яка буде колись. Вона вже є за те, як ми відносимося до наших святинь, до нашої землі, до нашої природи. Отже, Любомире Петровичу, поки необоротні зміни ще не відбулися, що в наших силах, що ми можемо зробити, щоб це зупинити, щоб нашим правнукам не загрожували стихійні лиха? Ну, як правильно нас наставляють люди, знаючи ці народні традиції, треба дійсно жити правдиво в тому житті по відношенню до природи, тобто не здійснювати якихось таких от варварських актів, акцій, і таким чином природа буде і до нас належним чином ставитися. Ну, узагальнюючи, я хотів би сказати такі речі, що нам треба вчитися запобігати надзвичайним ситуаціям. Тобто не вирішувати проблеми, пов'язані вже з тим, що сталося, а запобігати. А щоб запобігати, треба все вивчати. Треба вивчати прояв, глибину прояву цих ситуацій, території, на яких вони найбільше трапляються. Ось ці території убезпечувати. От у нас є ціла система там моніторингу надзвичайних ситуацій. Значить, в тих місцях, де ці ситуації найбільш часто проявляються, там повинні бути спеціальні люди, навчені ці люди, відповідним чином предмети. У нас є безпека життєдіяльності, екологія, інші навчальні предмети. От їх треба запроваджувати в школи. Мені здається, що в школах, наприклад, того ж самого Коробця, там якихось інших населених пунктів, там важливі такі предмети для того, щоб учнів навчати, як правильно себе вести в тій ситуації. Ну і зрозуміло, що якщо таке явище стається раз в 50 років, то я для себе повинен зробити якийсь розумний висновок. Я не повинен будувати свій будинок чи в тому місці, яке постійно затоплюється чи періодично затоплюється. Значить, треба людям надавати можливості відведення якихось інших територій, інших земель, щоб такі явища не повторювалися. Безпека надзвичайних ситуацій, вона складається із безпеки природнього середовища, із безпеки середовища життєдіяльності і фактично із безпеки тих господарських об'єктів і суб'єктів, ось які здійснюють господарювання на певній території. Якщо це в сукупності ось ці безпеки якимось чином старатися зреалізувати, то я думаю, що ми досягнемо якогось оптимуму і в загальній такій безпеці. Отже, якщо люди будуть дбати про землю, на якій живуть вони і на якій жити їхнім нащадкам, то вона воздасть сторицею. Без сумніву. Я думаю, що ми сьогодні говорили про вогонь і воду, а треба все ж таки пам'ятати, що природнє середовище складається із рослин, складається із ґрунтів, складається із різноманітних порід. І ми повинні розуміти, що це… З повітря. З повітря, що все це дано нам природою. І нам треба якомога безпечніше до всього відноситися, розумно відноситися і пам'ятати, що те місце, на якому ми живемо, фактично ми його для себе не вибирали, так сталося природньо, і цю природу треба всіляко оберігати, щоб вона ще залишилася для наших нащадків. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі!